Дорога до школи більш комфортна та безпечніша. У Запоріжжі продовжується реалізація міської програми з благоустрою прилеглої території шкіл естетичного виховання. Відповідні роботи вже виконані в 11 закладах. Витрачено понад 2 мільйона гривень. Сьогодні завершили роботи біля музичної школи номер 4, що в Заводському районі Запоріжжя. У нас не було свого майданчика тут біля школи. От зараз весна, дітям на перервах погратись там чи просто відпочити. А зараз буде таке от місце дуже гарне для них. До того ж, багато дітей у нас їздить на велосипедах і є місце для велопарковки. Бачите, вже, мабуть, майже вже і стоїть велосипед. Цей наш майданчик одразу нас виділив. Скажімо так, до мене навіть звертались деякі люди, казали, ой, ми не знали, що тут школа музична є. А це огородження одразу звернуло, привернуло увагу до школи. І, звісно, дітям дуже подобається, і батькам. Прилеглу територію огородили металевим парканом. На місці колишнього пустиря вимостили тротуарну плитку, встановили лавочки, урни для сміття та ліхтарі. Казалось бы, небольшой проект, но очень показательный, чтобы наши школы эстетического воспитания, детские художественные, музыкальные, школы искусств, имели эстетический вид. И поэтому дорога до школы, проект продолжается, и сегодня вот в Заводском районе привели в порядок благоустройство территории музыкальной школы. Помимо этого, и в самой школе порядка на 100 тысяч гривен заменили все освещение, потому что это тоже здоровье глаз наших детей.